Сьогодні весь день отримую доповіді з Дніпра. Там продовжується розбір завалів. Залучені всі необхідні служби. Дякую всім, хто здійснює рятувальну операцію. Дякую ДСНС, поліції, Нацгвардії. Хочу подякувати комунальним службам, нашим лікарям, усім волонтерам, звичайним дніпрянам, які допомагають. Станом на цей час залишається невідомою доля більше 30 людей, які могли би бути в будинку на час влучання ракети терористів. Десятки людей вдалося врятувати з-під завалів, серед них 6 дітей. Боремось за кожну людину. Рятувальна операція триватиме стільки, скільки буде хоч найменший шанс врятувати життя. За час, що минув після цієї атаки, Україна почула слова співчуття, підтримки від багатьох лідерів, суспільних діячів, журналістів, звичайних людей з різних країн світу. Дякую кожному, хто не залишився байдужим. Дуже важливо, що нормальні люди об'єднуються у відповідь на цей терор. Але хочу сказать всем тем в России и из России, кто даже сейчас не смог произнести даже несколько слов осуждения этого террора, хотя прекрасно все видят и знают, ваше трусливое молчание, попытка переждать то, что происходит, закончится только тем, что однажды эти же террористы придут и за вами. Зло очень чувствительно к трусости, зло всегда запоминает тех, кто его боится и пытается сторговаться. И когда оно придет за вами, некому будет вас защищать.